Шалом і ласкаво просимо на програму Вехавто Ізраїль, що єврейською означає «Полюбіть Ізраїль. Я сподіваюся, що ви залишитеся з нами наступні 30 хвилин, і наш учитель, доктор Барух, поділиться своїм роз'яснювальним вченням Біблії. Доктор Барух, старший лектор в інституті Зера Авраам, розташованому в Ізраїлі. Всі курси в інституті викладаються на івриті, і доктор Барух із задоволенням поділиться своїм щотижневим вченням англійською. Щоб більше довідатися про нашу роботу в Ізраїлі, будь ласка, відвідайте наш сайт loveisrael.org. а зараз доктор Барух із сьогоднішнім уроком Немає сумніву в тому, що віра має великі переваги. не лише вічні, а й ті, які доступні сьогодні. Саме на цьому Павло зробить акцент у другому розділі послання до Філіп'янсо Отже, візьміть свої біблії і подивіться разом зі мною це місце. Це послання радісне, воно підбадьорливе. Ми бачимо Павла таким, з яким ви ймовірно не знайомі. Ми бачимо його любов до тієї громади. Бачимо, як він живе своє життя для них та для інших, але його справжня присвята щоб ця громада робила великі справи для Божого царства. І нам слід сприйняти це особисто. Читаючи це послання, засвоюючи істину, яку воно містить, зрозумійте. Бог хоче взяти цю істину і помістити в ваше життя. І він хоче бачити, як ви робите великі справи для мети царства. А Бог вірний? Він рухатиметься, він діятиме, діятиме надприродно, чудово для того, щоб використовувати вас для виконання його волі. Питання в тому, чи зацікавлені ви в цьому? чи тішить це вас? чи маєте ви бажання бути його слугою? Павло все це мав, і це принесло всю різницю, приносить її навіть і сьогодні. Отже, подивіться разом зі мною другий розділ послання до Филип'ян, перший вірш. Павло ставить тут деякі запитання. він каже отож. Коли є в месії яка заохота, ось як нам слід розглядати в грецькій це слово ей зазвичай ми перекладаємо його, якщо однак Павло не ставить запитання, в якому міститься сумнів. Це слово можна розуміти і в сенсі, оскільки бо отже, оскільки виразно є особливе підбадьорення в месії схожим чином, оскільки є розрада любові, насправді є розрада його любові. Таким чином він каже про дві переваги, підбадьорення та розладу, які ми одержуємо через Месію та його любов. І далі він каже, оскільки є спілкування, бо є спілкування духа, і оскільки є серце, та милосердя згада, що Бог пропонує своєму послідовникові, пропонує своєму учневі. Зрозуміти, що це за послання, від кого й кому воно написане. Павло тут каже про підбадьорення, про розраду, про любов, спілкування, милосердя та серце. Він каже це все, навчаючи громаду. А де він перебуває? у в'язниці і це таке твердження при тому, що Павло в ув'язненні. він зв'язаний ланцюгами. у тодішніх в'язницях про ув'язаних ніхто не дбав. якщо хто й помирав у в'язниці, їм діла не було інші люди мали приносити ув'язненим їжу. потрапивши до в'язниці, ви залежали від турботи інших. І Павло каже громаді: знаєте що? Посеред моєї нинішньої ситуації при тому, що я терплю та переживаю ось що я вам скажу. Насправді є підбадьорення в месії, насправді є розрада. Є любов, є спілкування, є милосердя та серце, коли перебуваєш у взаєминах з живим Богом через месію єшуа. Якщо ви не маєте всього цього, і ви залишені на самих себе. Ви маєте можливість якщо ви не маєте підбадьорення, розради, спілкування, любові, все це можна знайти у взаєминах на основі Євангелії, взаєминах з Месією Єшуа, тобто з Ісусом Христом. Це все доступно. Дуже нерозумно та прикро, коли люди це відкидають. Вони біжать за неправдою, обманом, брехливими обіцянками ворога, сатани щойно починаєш казати про диявола, сатану люди дивляться на це як на інфантильність. Вони на це дивляться як на релігійне послання для дітей. Сатана хоче, щоб саме так ви й думали. що, мовляв, ніякого ворога немає, але він є. Павло, це знає і знаходить розраду, долаючи задуми, плани та атаки ворога завдяки євангельському посланню. Сатана дуже задоволений тим, що ви сумніваєтеся в його існуванні. уявляєте його як істоту з рогами та вилами. Він із цього сміється. Якщо ви маєте такий погляд, він дуже дуже задоволений. але він існує. І я вам скажу він дуже відрізняється від того, що думаємо ми з вами. Але зосереджуватися слід не на ньому, а на перевагах, які ми маємо в месії Єшуа. тепер подивіться другий вірш. звертаючись до них, Павло каже: то доповніть радість мою. це настанова. Я хочу, щоб ви доповнили мою радість. Розумієте? Радість Павла не в тому, що він переживає. Радість Павла, його мотивація, яка рухає ним, тішить його, догоджає йому. Це бачити, як інші живуть для Христа, живуть для Месії Єшуа, поводячись на основі слухняності Божому Слову. Ось що дає йому велике задоволення. Ви скажете, знаєте, мені так важко зрозуміти, що те, що роблять інші люди, їхня слухнянність Богові, щоб це приносило Павлові задоволення, але це так і є. Неймовірну радість та задоволення удержує він від того, що впливає на інших так, що вони живуть у слухняності Богові, а не роблять те, що хочуть вони. і ми кажемо не про маніпуляцію. Ми кажемо про служіння для того, щоб виконувалася Божа воля. отже, Павло каже: Ма то доповніть радість мою, Як? щоб думали ви одне. Зауважте, це слово часто з'являється в даному посланні, щоб ми думали правильно, мали одні думки, мали ту саму любов. Зауважте. Є взаємозв'язок між, щоб думали ви одне. Та щоб мали ви ту саму любов. тільки коли і ось послання тільки тоді ми мислимо правильно, коли ґрунтуємося на любові, яку одержали. Ви чули? тільки Божа любов дасть нам можливість мислити правильно? Ось що він тут каже. Ми маємо бути приймачами Божої любові для того, щоб мислити правильно. Який результат Ми будемо одностайними та однодумними і не думатимо згідно з чим. Егоїзм. Ми вже вдруге бачимо це слово егоїзм. Протилежність того, що має бути. тому важливо мати належне розуміння і цінувати тору, божі заповіді. Бо якщо наші погляди на життя поза контекстом Тори, який тоді результат? Себелюбність Я роблю все, дію, роблю все в моїх інтересах, так як здається правильним мені завдяки чому, як я гадаю, я почуваюся добре. я дію так, щоб це принесло мені задоволення. Все я мені для мене. А що робить Тора? Тора каже: зосереджуйся не на собі, а на Бозі. І коли ти зосереджуватимешся, на Бозі, любитимеш його всім серцем. Усією душею, розумом та силою ти проявлятимеш цю любов, люблячи свого ближнього як самого себе Те бажання які ми мали для себе, яке ви б витратили на себе, ви тепер хочете інвестувати в життя інших. Така парадигма геть далека для багатьох. Вони кажуть, я хочу відчувати радість і тому хочу одержувати. Ні, коли я інвестую в інших, дбаю та піклуюся про їхню радість, тоді я удержуватиму радість. Це суперечить логіці, але це Божа істина. Отже, Павло каже: коли ми перебуватимемо в любові, будемо приймачами Божої любові. Ми думатимемо правильно, ми будемо одностайними та однодумними. і це не приведе нас до егоїзму, та до зверніть увагу на наступне слово. кенотоксіан. Кено означає порожній або марний. Багато хто з вас знає, що слово славослів'я уходить від слова токсіан. тут йдеться про марнославство. Отже, Павло навчає нас. Ми матимемо два можливі способи життя. Ми або житимемо життям, яке показує справжню, значиму славу єврейське слово слава це слово кавот. Воно походить від слова кавет різні голосні, але один корінь у єврейській мові. Корінь кавет означає вагомість, сутність. Божа слава має сутність, вагомість. вона може робити і змінювати. але марнославство це щось даремне. Коли ми хочемо чогось досягти, so кимось says, не стати, не щось одержати, Це марна слава. Отже, Павло каже: не мотивуйтеся, нічого не робіть із себелюбності або марнославства. але каже він, але в покорі. і слово, пам'ятаєте, я казав, що це слово означає правильне мислення. Кінець слова означає мислення, Початок слова покора. Він каже: думайте про себе в покорі, в смиренності. Майте один одного за більшого від себе. деякі біблії перекладають це так: оцінюйте інших вище ніж себе. Ось намір цього місця письма. Нам необхідно думати, а підстава любов справжня любов. Якщо ми приймачі Божої слави, це вплине на те, як ми мислимо. Ми не будемо себелюбними, а себелюбність призводить до конфліктів та розбратів. Коли ж ми мислимо правильно, і маємо побожний настрій роздуму. Це приносить єдність, приносить однодумність. коли ми не прагнемо марної слави, а маємо один одного за більшого від себе. Подивіться четвертий вірш. тут Павло каже нехай кожен дбає не про своє. слово дбає скопос, що означає мета. переслідуйте не свою мету, а мету інших. Ставте їх вище за себе. Насправді, це коментар до того, чого навчив нас попередній вірш наприкінці. Цінуйте інших вище за себе, зосереджуючись не на своїх цілях, завданнях, а на цілях інших. Маються на увазі не їхні особисті цілі, а Божі цілі для цих інших людей, і ви стаєте інструментом здійснення Божої волі в їхньому житті. Подивіться п'ятий вірш ось де особлива значимість. Тут сказано нехай у вас будуть ті самі думки. В більшості біблії сказано ті самі почуття, які у кому в месії єшуа. Ми зосереджуємося на цьому вірші знову. Це заповідь. Павло каже: ви маєте, я заповідаю вам так мислити. Мислити так само, як мислив Месія. Мислячи так, ми будемо подібними до нього. А що зробив Месія? подивіться шостий вірш. Це важливо, бо ми приступаємо до того, що теологи називають христологією вивченням христа. Ми починаємо більше довідуватися про нього. І коли Павло починає ділитися з читачем про месію Єшуа. В другому розділі він дуже конкретний. Зауважте, що він каже. Шостий вірш. Він, тобто Месія, він, бувши в Божій подобі. Отже, Месія існує в формі Бога. Коли це почалося, було завжди. Не було часу, коли Месія не існував би. Він завжди існував вічно в минулому і вічно в майбутньому він завжди існував в образі та подобі бога. продовжуємо читати. не вважав, і наступне слово пов'язане з захватом. він не вважав за захват бути рівним богові. Чому? бо він рівний богові. Він, якщо казати про це, в своєму вічному стані він не менший ніж Бог. Але він, ми це побачимо, прийняв на себе іншу роль. Що за роль? Ми побачимо, що він вічний Божий син. Що це означає? Він вічний коханий син небесного батька, але якщо почати дискусію. Якщо казати про біблійне розуміння Месії, як Божого сина завжди є зв'язок між синівством та ролью слуги. синівство свідчить про те, щоб робити те, що прославляє Бога, але син не менший за батька. Чому я це кажу? Якщо ви старанно вивчаєте Тору, то знаєте ось що. Син може розмовляти з батьком. син може піти й укласти угоду, а батько зобов'язаний затвердити. Чи був він там, чи ні? Чув чи ні, згоден чи ні, зобов'язаний. з дочкою, згідно з торою, такого немає. Якщо дочка укладає угоду і батько довідується про неї, він завжди може відмовитися і повернути все в початковий стан. Почувши, він може скасувати, але щодо сина ні. Це свідчить про рівність між Богом батьком та Богом сином. Про це й каже дане місце письма. знову подивіться шостий вірш. Він, бувши в Божій подобі, не вважав за захват бути Богові рівним щось уживати, щоб стати рівним Богові. такого в його намірі не було. Але що він зробив? сьомий вірш будучи рівним богові, будучи одним з богом. що ми довідуємося? Спустошив себе І це слово, якщо ви почитаєте книгу з теології, то довідаєтеся, що це слово кеносіс означає спустошити себе. Ми читаємо, знову подивіться сьомий вірш. Але спустошив себе Прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людини і подобою, ставши як людина. тут ми бачимо, що він пройшов через трансформацію. дуже важливо, щоб ви дещо розуміли ідентичність месії ніколи не змінювалася а яку він має ідентичність? Бога він не менший за бога, але завжди Бог. Ніколи він не був кимось іншим, ніж повністю Богом. Месія Єшуа завжди але в минулому певного часу він дещо зробив. Письмо каже, що він спустошив умалив себе. Це не змінило його ідентичності. Зауважте це, кеносіс це приниження себе, упокорення себе не змінило того факту, що він завжди був і завжди буде Богом, але він щось зробив спустошив себе, прийнявши образ раба, зробившись подібним до людей восьмий вірш і подобою, ставши як людина, він упокорив себе, бувши слухняний. А про що це свідчить? слухняність пов'язана з Божою метою. Він це зробив, бо він син. Син завжди слухається батька. син прославляє батька. син бере участь у волі батька. він радіє цілям батька і здійснює їх. Він здійснює спадщину батька більше ніж було. Саме це ми й побачимо тут. Отже, він подобою став як людина. Він упокорив себе, бувши слухняний, аж до смерті і до смерті хресної. Що зазнало смерті. Тіло. Пам'ятайте, він прийняв образ людини, повністю ставши нею, не меншим за людину, не так званою людиною, але він повністю став людиною людською істотою. Але того самого часу був повністю Богом. Упокорив себе, бувши слухняний, аж до смерті. І зауважте, що тут сказано. І смерті хресної, смерті на хресті, це про щось каже. Бо смерть на хресті свідчить про сором. Він був готовий перенести сором, щоб бути слухняним батькові, та щоб ви. Друже, мій і я, щоб ми знайшли пробачення гріхів, знайшли вічне відкуплення. Я був, ви були, і ми з вами є такими важливими для Бога. що він послав свого сина в цей світ, щоб перенести сором, щоб ми мали взаємини вічні взаємини з ним. якщо ви це розумієте це має змінити ваше життя? Той факт, що Бог здійснив це, що Месія помер не просто якоюсь смертю. Але тут робиться акцент смертю на Христі. І тому дивіться, що відбувається. Оскільки він це зробив, тому й Бог. Повищив його. Акцент тут, у нашому тексті сказано, тому й Бог повищив його. Але грецький текст ставить акцент по іншому, тому його Бог повищив. І не лише повищив, але тут сказано, дав йому ім'я, що вище над кожне ім'я. Месія. Через його слухняність ми щось бачимо. Бог дав йому ім'я вище над кожне ім'я, щоб перед ім'ям Єшуа вклонялося кожне коліно небесних і земних, і підземних, і щоб кожен язик визнавав. Будьте уважні. Тут використане незвичайне слово визнати. Це те слово, але перед ним стоїть префікс, і цей префікс екс дає нам інше розуміння. Не просто визнати я зробив це мовчки, не це мається на увазі. цей префікс означає зробити це привселюдно», Зробити це відкрито, зробити це так, щоб люди побачили що побачили вашу віру. Коли сказано, вклонялося кожне коліно, і щоб кожен язик визнавав, це означає голосно. Отже, кожен язик визнає, що Господь є Месією Єшуа і це на славу Бога, батька. Яке важливе твердження? Вирі п'ятому вірші письмо каже про те, що вам слід мислити правильно? Вам необхідно для того, щоб це робити. вам треба бути приймачем Божої любові. і ця любов дасть вам інший спосіб мислення. І цей спосіб мислення буде відзеркаленням тори. Ви в остаточному підсумку любитимете інших тією самою любов'ю якою ви колись любили себе, вона передаватиметься іншим чином і проявлятиме себе по іншому для того, щоб Божа воля виконувалася в житті інших людей? І письмо дає нам приклад такої любові, її прояв Месія, який завжди був і буде рівним Богові. Ми бачимо, що він щось зробив. Він почув, і це не було об'явлення. Він завжди все знав. Але щоб висловити це зрозуміло для нашого мислення, Бог відгукнувся на це бажання відкуплення потенційного відкуплення всього світу, і він послав свого єдиного сина в цей світ. «А Месія упокорив себе. пам'ятаєте, в стані пихи. Ми нічого бажаного Богові зробити не можемо. Ми маємо упокорити. Про це тут і сказано. Нехай у вас будуть ті самі думки, що й у месії він, бувши в Божій подобі, не вважав за захват бути богові рівним. він упокорив себе, бувши слухняний. зверніть увагу на ці дві речі: хюмілепокору та слухняність. Месія був слухняний своєму небесному батькові навіть до смерті і смерть ця не була швидкою, не була безболісною, але це була смерть на хресті. Тому те, що він зробив, досконале Згадайте, що казав Месія. Він сказав на Христі, звершилось Це було зроблено досконало. і через цю досконалу справу відкуплення, яка має вічні наслідки. що ми бачимо, що Бог батько. Дав Богові синові ім'я він звеличив його, повищив і це слово підтвердження прийняття того, що він зробив. Він дав йому ім'я вище над кожне ім'я, щоб перед ім'ям Месії вклонялося кожне коліно. І щоб кожен язик визнавав на славу Бога, батька, що він Господь. І дозвольте вам сказати, це має значимі наслідки. Дуже важливо, щоб ви зрозуміли цей останній пункт. Про це ми й розмовлятимемо на нашій наступній передачі. Ми зосередимося на особистості месії, на тому, як нам необхідно прийняти його і на наслідках неприйняття його в цьому житті. Час закінчився. До зустрічі наступного тижня. Нехай Бог вас рясно поблагословить. Ми сподіваємося, що ви оціните сьогоднішнє послання і розділите його з іншими. Будь ласка, приєднуйтеся до нас щотижня, о цій порі та на цьому каналі, або до нашої трансляції на loveisrael.org. Щоб більше довідатися про нас, будь ласка, відвідайте наш вебсайт loveisrael.org. Там ви знайдете статті та численні інші лекції вчителя Баруха. Це вчення є і у відео форматі. Ви можете завантажити його або дивитися онлайн до наступного тижня. Нехай Господь поблагословить вас через нашого месію Єшуа, Ісуса. У вашому. Ходінні з ним шалом з Ізраїлю!